Такі емоції в Калинівському будинку культури ще не вирували. Ягуарівці зі сльозами на очах відзначали 20-річчя створення свого підрозділу. В перших рядах вдови та діти бійців, які більше не повернуться додому. Розповідати бодай щось про своє життя ні ягуарівці, ані їхні родини не захотіли. Кажуть, погана прикмета спілкуватись з журналістами перед бойовим завданням. Щоправда, один відчайдух біля прошитого кулями броньовика таки знайшовся. Це сталося в селищі Кримське. Під час мінометного обстрілу також було здійснено обстріл зі стрілецької зброї. Звідти появилися пробоїни. Так як якраз броньований, всі залишилися живі. Ягуарівці, а нині нацгвардійці, захищали українські позиції в Слов'янську, Ясинуватій, Сокольному та Кримському. Кажуть, вони виконують бойові завдання. І зараз, і тоді на Майдані, після якого їм довелось пройти коридором ганьби. Дуже складно. У нас після Майдану 73 ранених військовослужбовців. Вдумайтесь в цифру, 73. І вже зараз 4 двохсотих і 16 трьохсотих. Як ви думаєте, складне питання? Люди щасливо виконують завдання, покладені на них державою і суспільством. Ми розуміємо, що якщо ми там, від того, як ми там будемо виконувати обов'язки, залежить то, чи прийдуть сюди терористи і сепаратисти. Тому ми захищаємо наші сім'ї, нашу землю. Воювати є з ким, а головне – є заради кого, говорять ягуарівці. Зброї також вистачає в арсеналі спецпідрозділу і гранатомети, і сучасні снайперські гвинтівки. Снайпер для себе вже зробив таблицю поправок. Тобто на стрільбищі чи в бою він вирахував свої поправки. При помощі цього балістичного калькулятора і метеостанції, дальній мірі. Тобто на різні дистанції він собі зробив поправочки. Написав, наклеїв скотчем до літовки. Це може кустарним способом, але це для нього дуже важливо. Він подивився, відразу він поділив розстояння, він взяв правочку собі і веде. Не на камеру хлопці розповіли, скоро знову в бій. За своє життя бояться, але ще більше хвилюються за рідних. Втім, впевнені, вони й бойові товариші – їхній надійний тил. Зміцнювати його пообіцяв і губернатор. Сьогодні основна роль держави всіх нас повинна бути – по максимуму оточити піклуванням сім'ї загиблих, поранених, всіх, хто потребує нашої спільної опіки. Я переконаний в тому, що всі зобов'язання і держава по відношенню до сімей, і кожен з нас будемо виконувати. Командир Ягуару виконання владою обіцянок тримає на особистому контролі. Запевнив, наразі родинам його загиблих бійців виплатили все, що належить. Невирішеним залишається питання виділення їм квартир. Щоправда, в області гарантували, до кінця року закриють і його. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».